У міській юнацькій бібліотеці пройшли літературні читання з нагоди 145-ї річниці від дня народження письменника і громадського діяча, адвоката і доктора права Марка Черемшини, справжнє ім'я Іван Симанюк. Учасники бібліотечного клубу «Гарячі серцем» обговорювали важливі віхи життя і діяльності нашого видатного краянина та читали його твори. Злодія зловили. По відрощах умер йому дідя. Відтак за дідєм не забарилася неня, а відтак забрали жиди усю відумерщину. 7 неділь без одної ходить уже малий Юра приймаків льонтом. І ніхто його не питає, чи їв він, чи спав, чи має сорочечку. Ніхто, ані раз. Бліде личко, пожовкле як віск. На ньому вирізалися по обох боках кісточки. Очі потали в голову і позакисали. Лишень кучма нечесаного волосся буйніше виросла і накрила чоло і цілу потилицю. А сама не накрита. Також передні зуби попідростали йому замість тих, що повипадали ще за діді. Та що ж, горішні губа не завтікає їх накрити. Тому кривиться йому на вулиці твора і прозиває його вишкіреним. Перша книжка письменника під назвою «Карби» написана з гуцульського життя зубожілого селянства за часів Австрії. Саме ця збірка новел відразу поставила автора на одне з чільних місць серед українських новелістів початку ХХ століття. У пригорищі брав би то зелене село, лиляв би, як дрібненьку запашну отаву, гладив би, як паву. Дивіться, хитається межи горами. Гей, дубова колиска у віночку, чічки розкидає. Хотів би то ті чічки позбирати, вітрові не дати, в садочку посадити. Та скілько разів рука за ними посягне, стільки разів мерця підіймає. Сухі, надмогильні квітки на цментарних, струпішнілих хрестах. А хоч би їх позліткою золотити, не повеселіють. А хоч би їх росою росити, не покрасніють. Лиш би їх до серця тулити, лиш би ними серце кривавити. Сумно одинокому сонцю у безкраїх облаках, що тільки не вернеться, і вкотрій зіронці, так сей час вона тахне, гасне, щезає сперед його гарячого лиця. Ще тільки надлетить у полум'яних гарячки, і тьмяній ночі, і в обіймах проголубить її хоче. Утікає вона яркою блискавкою, не глянувши йому навіть в лице, і з досади плаче палке, гордовите сонце ранньої росою. Ні з ким йому погумороти, ні з ким в парі погуляти. Сумно йому, одинокому. Після «Карбів» були його оповідання про руїну гуцульського і покутського села, спустошеного подіями Першої світової війни, а третій тематичний цикл – новели, писані про життя селянства під гнітом польської влади. Бібліотекарі кажуть, цьогоріч Марко Черемшина популярний серед читачів, бо і його рік ювілейний, і особистість він багатогранна. Видатний український письменник і культурно-громадський діяч Марко Черемшина війшов в історію в українську літературу як талановитий майстер слова, співець з недоленої Гуцульщини. Його самобутня творчість всебічно відкриває, висвітлює колишнє життя колишньої Буковини та Галичини. Марко Черемшина належить до прогресивних письменників кінця 19-го, початку 20-го століття, на яке великий вирішальний вплив мала індивідуальна творчість Івана Франка та його демократичні ідеї. Побратимами по перу Марка Черемшини були Лесь Мартович, Василь Стефаник, Осип Маковей, Ольга Кобилянська. Марко Черемшина написав головну книгу свого життя. Він висвітлив селянське життя більше чверті століття. Учасники літературних читань розповідають, що по-новому відкривають сторінки нашої літератури і культури. За шкільною партою було одне сприйняття творів Марка Черемшини. А ось самостійне прочитання автора багато чого відкрило нового. Ми мали чудову зустріч з друзями довкола постаті Марка Черемшина. Це є не тільки відомий український письменник, а ще й активний культурний та громадський діяч, який діяв на проміжку 19-20 століття. Ця зустріч є важливою не тільки тим, що ми маємо змогу почитати його твори, так, тому що навряд чи ми десь можемо читати їх вдома або десь у школі, тобто ми можемо ближче ознайомитися з його творами. А ще й це цінне тим, що ми можемо дізнатися більше про його постать.
Адже дізнатися про людину, яка віддала більшу половину свого життя для розвитку української письменництва, української культури в той час, коли української держави ще не існувало. Це допомагає нам зрозуміти важливість книги, так, і літератури сьогодні. Тож, я дуже радий, що відбулася така подія, і для мене було це цікаво. Марко Черемшина – унікальний письменник нашого краю. У своїх творах він використовував гуцульську говірку, традиційні звертання горян, фольклорні елементи. У новелах правдиво передав побут гуцульського села. Цим увійшов в історію української культури ще як етнограф та дослідник.